Київський ранок продовжує свою роботу. Доброго ранку бажаємо тим, хто до нас щойно доєднався. А ми вже просто поспішаємо вас познайомити з нашим неймовірним гостем. Так, до нас долучився справжній чоловік, спортсмен. Ось людина, яка, між іншим, займається щодня. І не починає вона це з понеділка чи, скажімо, з настанням весни, там, після 47 лютого. Тобто ніяких собі ніяких стопів. Ось такий він Микита Власов, спортсмен і автор дуже особливо та цікавого проєкту «365 Damn Days», тобто 365 днів з таким англійським жаргонізмом. Не будемо його перекладати, думаю, наші глядачі і так розуміють. Отож, стисло так скажу, що це авторський проєкт Микити. Весь 2018 рік, починаючи з 1 січня 2018 року, по 31 грудня, відповідно, з 1 до останнього дня 2018 року, без вихідних, відпусток і лікарняних, тренер з кікбоксингу, тобто наш гість і тайського боксу, майстер спорту України, віце-чемпіон світу, дворазовий чемпіон Європи з кікбоксингу Микита Власов провів в режимі тренувань нон-стоп в рамках цього проєкту. Ось така невеличка довідка, але краще, ніж ми, звичайно, ви самі розповісте про цей проєкт взагалі. Як ви на нього наважувались, як його провели, ну ось так для знайомства, для початку. Доброго ранку. Доброго ранку, Київ, доброго ранку, студія. Я скажу, що я почав тренуватися саме з понеділка, тому що перше число 2018 року – це був саме понеділок. Ага. Як комбо, так? Так, перший день року і понеділок. Перший день року, перший день тижня, перший день місяця і понеділок. Це реально було комбо, і тому цей проєкт був просто неймовірно приречений на успіх. Так, тому він пройшов дійсно, як я його і планував. Всі 365 днів в нас були важкі, десь напружені, десь веселі, але кожного дня ми тренувалися, кожного дня, не вважаючи, де ми знаходились, чи то була Україна, чи то було якесь інше місто, не Київ, чи то була інша держава, ми тренувалися, чи ми кудись летіли, чи ми кудись їхали, ми знаходили час саме для цього тренування, яке було необхідно зробити щодня. І в кінці року, 31 грудня, цей проєкт, він був зафіксований Книгою рекордів Гіннесу як найдовший безперервний тренувальний період. Wow. Це є рекорд Гіннеса на цей час. Як... Ну і, в принципі, 366 днів, я можу бути спокійним, що його ніхто не поб'є. Так що в Україні є рекордсмен Книги рекордів Гіннеса в цьому направленні. Ну, я думаю, клас. Це нормально, це круто. Це дуже приємно, велика честь. Це насправді дуже круто. Так, і дуже дякуємо. Розкажіть зараз про момент саме Книги рекордів Гіннеса, аби ми не поверталися, але це, звичайно, важлива тема. Як вони зв'язалися, чи треба було самим привернути увагу? Ні, ми самі з ними зв'язувались, ми самі їм запропонували такий проєкт, що ми можемо це зробити. І вони сказали, окей, робіть, ми будемо дивитися. Всі тренування були в режимі онлайн, в соціальних мережах, тому що... Це була навіть спеціальна умова, так? Щоб так, тому що якось інший спосіб довести, що тренування було саме сьогодні, його ніхто не записав вчора чи позавчора, в принципі, було неймовірно. Або треба було сюди викликати представників Книги рекордів Гіннесу, щоб вони весь рік жили зі мною. Цілодобово. Так, цілодобово знаходилися, або знаходилися щодня саме під час тренування. Тому ми вирішили так спільно з ними, що це будуть лише тренування, лише онлайн, лише в прямому ефірі, і була така умова, що немає ефіру, немає тренування. Ага. Немає тренування, немає рекорду. Фіксація. Немає рекорду. Так, були такі моменти, коли, наприклад, я був в Китаї, і я біг по великій китайській стіні. Вау. Так, і основне завдання – це не просто бігти. Інтернет? Так, це щоб був 3G, так, щоб він не впав, щоб я міг транслювати прямий ефір, що я саме зараз, саме супер. Біжу, саме там. Перші мотиви, першочергова ідея, як взагалі до такої думки, до такого життя дійшли, і також це було перш за все для себе, чи взагалі для всіх, для кожного, для оточуючих, можливо, щось довести, можливо, дати приклад? Спочатку це був просто експеримент. Експеримент, ну, дуже простий, в принципі, як все в цьому світі, він був дуже простий. Замислилися ми над питанням, що в організмі людини працює все життя один м'яз – це серце. Воно працює, ми ще не народилися, воно вже працює. І доки ми не помремо, там 80-100 років воно працює, в нього немає перерви взагалі.
Ми спимо, воно працює, ми їмо, воно працює. Ми робимо щось, воно працює, ми спимо. Ну, тобто, це неймовірно. Це неймовірно. Один м'яз працює весь час, доки людина живе. Ну і так було, слухайте, якщо один м'яз може, невже всі решта м'язи не можуть хоча б попрацювати рік без перерви, хоча б щодня навантажуючись. І, в принципі, на це і підштовхнуло зробити такий проєкт, подивитися, як себе буде вести організм. Вже в процесі, вже під самому такому при наборі обертів було зрозуміло, що цей проєкт не є просто експериментом, що цей проєкт є наслідуванням, що це є приклад для молоді, приклад для багатьох людей, які б хотіли займатися спортом, але не можуть якось наважитись. Мотивація. Це так, певна мотивація, хоча я не дуже люблю це слово. Це такий, ну, я гадаю, більш поштовх. Поштовх і приклад для того, що дивіться, це можна. Цього так, це не просто, це не встати зранку випити кави, але це можна робити, це під силу кожному. Тобто просто треба підняти п'яту точку і тренуватися. Що це були за тренування кожного дня? Вони якось змінювалися силові, чи це якісь кардіо? Що це були за комплекси, які ви практикували? Звичайно, змінювалися, була розписана тренувальна програма, це було дуже багато роботи, саме для того, щоб зробити цей проєкт безпечним для організму, для того, щоб не було ніяких травм, дуже багато було зроблено роботи і з різними тренерами, і з різними залами. І тренування постійно змінювались. Тобто це там кардіотренування, потім силове тренування, потім тренування більш координаційне. І ми охопили приблизно десь 50 різних видів спорту під час цього проєкту. Це було там і фехтування, і скелелезання, так, болдерінг, і кросфіт, і біг, ну, і плавання, і тріатлон, і все, що завгодно. В принципі, все, що можна на сьогоднішній день дістати рукою, як я кажу, на все охопити було. Все у було. Спорті. Так, що було охопити, да, все було. Тобто ми там не грали в гольф, наприклад. Проте, наприклад, там тріатлон, айронмен ми робили під час цього проєкту. Слухайте, ну ось, а психологічне налаштування, воно все ж таки не менш важливе. Звичайно, і в принципі саме психологічне налаштування, воно, в принципі, дало поштовх для того, щоб зробити цей проєкт. Тобто це було так, стоп, серце може, інші не можуть, та ні, так воно може бути, треба зробити. Тобто саме психологія. Були такі моменти під час цього проєкту, коли вранці я прокидався і такий сідав на ліжко і думав, і плакав. В цьому стані, що я можу зробити, коли в мене болить абсолютно все, абсолютно все. Ну, то не можна спати, бо болить абсолютно все. Є серйозна кріпатура, так. І ну, я вставав, вдягав спортивний костюм і просто біг до залу. Це десь приблизно 15-16 кілометрів в мене від дому до залу. Так. І під час бігу там ставало трошки легше, так, я там чекав дні, коли в мене були моменти там відновлення, це там масаж, це різні там пристрої, які я використовую для відновлення. Я чекав ці дні, аби стало легше. Які це пристрої? Ну, там електроміостимулятори. Тобто це як професійних спортсменів, в принципі? Так. В принципі, професійні спортсмени далеко не пішли від цього рекорду, я вам скажу так, і далеко не пішли від цього проєкту. Навіть десь мені було важче, ніж професійним атлетам. Я це кажу, тому що я сам був колись в збірній команді України, я знаю, як тренуються, я знаю, як відновлюються, я знаю, які є періоди, і я розумію, що цей проєкт, він був дуже-дуже важким не тільки з точки зору фізики, а й психології також. Ось такий виклик своєрідний. А як поєднувати цей режим з сучасним життям? Це порада для всіх і кожного. Так, багато хто каже, що це треба нічого не робити, тільки тренуватися. Це неправда. Я вважаю, що, в принципі, кожна людина може виділити хоча б одну годину або півтори години в день для себе. Це так і є. Ми сидимо в телефонах, в гаджетах, в планшетах, ми там п'ємо пиво, ми просто приходимо, сідаємо, дивимося телевізор. В нас дуже багато є часу, який ми можемо приділити собі. Проте, ну, людина так влаштована, що вона
Їй простіше сказати, та немає часу. Психологія, так, здебільшого. Психологія, так. І я дійсно це знаю. Я знаю, що, в принципі, ритм життя, він високий. І у людей, які живуть в великих містах, він ще вищий. Проте знайти для себе час, аби тренуватися, це можливо. Можливо, не кожного дня. Можливо, там не щоденні тренування. Проте 3-4 рази на тиждень – це цілком реально і це не важко. Ось з приводу саме мотивації, ви сказали, що не любите, не зовсім любите це слово, але ти не менше вже цей бік, в принципі, торкнувся його Сашко. Але цікаво саме, коли були найважчі дні, можливо, були моменти, там, коли якась застуда, так? Чи там невеличка хвороба, чи ось, знову ж таки, та ж сама крепатура, коли складність була. І як себе вдавалося, зрештою, підняти? Ну, елементарно, воно вже набридає також. Буває, які ось ці основні моменти і поштовхи самого себе? За весь рік не було жодного дня, коли б я захворів, чи був якийсь там недуг, чи якась слабкість з точки зору саме хвороби. Жодного дня. І я вважаю, що це саме завдяки проєкту, тому що організм знаходиться в постійному тонусі, організм під постійним навантаженням, йому просто немає часу для того, щоб хворіти. Він це розуміє. Організм дуже розумний, він розумніше, ніж ми думаємо, і він це розуміє, тому він жодного дня не дав мені якогось такого там, ой, я сьогодні захворів. Такого не було. Найважчі дні – це були дні, коли треба було кудись летіти. Ага. Наприклад, переліт в Китай – це 10 годин. Прямий рейс летить з Києва до Пекіну о 10-й ранку. 10 годин, це вже 20-та, проте є ще різниця в часі 5 годин. Це 25. Це вже перша година наступного дня. Тобто тренуватися треба тільки до виліту. Якщо в 10-й виліт, у 8-й треба бути в Борисполі. О 6-й встаєш, вдягаєш костюм, біжиш 10 кілометрів в прямому ефірі. Приймаєш душ, їдеш в аеропорт. Тобто ось такі були найважчі, коли треба було все скомпонувати, коли треба було знайти час, ось саме знайти час для того, щоб зробити це тренування. Були моменти, коли крепатура, ну, як я це кажу, спробувала поставити на коліна. Тобто коли ти встаєш і розумієш, що в тебе болить все, а в тебе сьогодні по плану таке тренування, що ти маєш задіяти цю групу м'язів. Ну, там вирішували вже, їхали спочатку на масаж, потім на тренування, після тренування знову на масаж. Ну, тобто, такими моментами ми перекривалися, як я кажу, і не було жодного разу, щоб я прокинувся, і мені було дійсно важко, але я задумався над тим, що, та ні, все добре, хватить, стоп, все гуд, ну, не пішло все. Ну все, рекорд вже у вас, це вже на 100% закріплено навіть. І як зараз ваше життя відбувається? Чи продовжуєте ви такий своєрідний челендж кожного дня? Чи так, вже сьогодні буде зробили перерву? Сьогодні буде 374-й день тренувальний. Ага, тобто не зупинялися? Ні, не зупинявся. Я поки що не розумію, як це відбудеться, ця пауза. Я гадаю, що, мабуть, десь в такий момент, коли я знов кудись буду летіти, і там буде там обмаль часу, і я вже просто не буду там його викраювати для тренування, я скажу, ну окей, це буде сьогодні пауза, потренуюсь завтра. Я гадаю, що, скоріше за все, буде так. Але я не впевнений. Не, серйозно. Тобто, тут вже можна так на 100% не планувати, так, як піде. Проте, наприклад, зараз, ну, я там, в мене з'явився там новий девайс, скажімо, там, велостанок. Ага. І він там з проєктором проєктується, в реальному часі ти їздиш на будь-якій трасі світу, з реальними чуваками, які так само, як ти, їдуть на цій трасі. Тобто, ну така, як гра. Бо всі чоловіки – це діти, і таке, сідаєш, півтори години не можеш з нього злізти, бо ти з кимось ганяєшся там десь в Нью-Йорку чи в Лондоні. То, ну, тому я якось, ну, поки не бачу, як я спригну з цього проєкту. Але в цьому році ми запускаємо вже на базі саме цього рекорду, ми запускаємо всесвітнє спортивне змагання, яке буде називатися «12 титанів». Це 36 людей, 18 чоловіків та 18 жінок з 6 континентів, тобто приблизно по 6 людей з кожного континенту. Wow. Ну, з Австралії буде 3, бо вона велика, але населення там дуже мало. В порівнянні до інших континентів. Звичайно. Всі ці люди будуть тренуватися онлайн. 365 днів, так само, як я робив це.
Проте в них буде 6 обов'язкових спортивних стартів з різних видів спорту, куди вони будуть збиратися всі разом. І на кожному старті будуть відсіюватися двоє чоловіків та двоє жінок. А збиратися разом в реальному часі? В реальному часі. Mm-hmm. Тренуватися вони будуть всі в себе, кожний по локаціях, там, де вони живуть. Проте на 6 стартів, ну, наприклад, Токійський марафон. Вони всі туди прилетають, mm-hmm. біжуть Токійський марафон. І останні два результати серед чоловіків та серед жінок, саме з цих 36 людей, вони відсіюються, тобто вони вибувають. І так само будуть на протязі всіх інших стартів. І в кінці року ми отримуємо саме 12 титанів, людей, які зможуть пройти всі ці старти, протренуватися весь період, ці 365 днів, так, і показати найкращий результат. Будуть ще в нас не обов'язкові старти, в яких можна приймати участь, можна залишитися вдома і робити своє тренування по плану, по графіку. Проте люди, які будуть перемагати в не обов'язкових стартах, так, вони будуть мати невеличкі бонуси на кожному наступному обов'язковому старті. Тобто, наприклад, якщо я погано пливу або пливу так собі, я розумію, що я десь знаходжусь в зоні, що я можу вилетіти, а є необов'язковий старт, наприклад, там, з якогось силового виду спорту чи там, з кросфіту, я розумію, що там я дуже сильний, я обов'язково приїду, я виграю. Я, наприклад, буду мати мінус 30 хвилин там, на запливі через Босфор, наприклад. Тобто, я розумію, що я там припливу десь там в кінці, проте мої плюс 30 хвилин, вони мене перекроють, і я точно не вилечу. Тобто ми будемо стимулювати ще так участь у не обов'язкових стартах. Тобто люди, які будуть розуміти, що десь вони не дотягують, вони зможуть собі трошечки облегшити. Компенсувати інше. Так, компенсувати. Так. Слухайте, а сам цей проект, хто його організовує, чи ви особисто, чи можливо це вже буде якийсь реаліті-шоу, тому що ну настільки грандіозні плани, так, я думаю, це буде дивовижно і епічно. Це буде саме епічно. Зараз в нас закінчуються переговори з, не знаю, можна казати, не можна, з телеканалом Discovery. Ні, можна, це світовий. Так, з телеканалом Discovery ми закінчуємо переговори. Вони дуже важкі в переговорах, скажу чесно. Проте ну, це їм, гігант, це кит. Проте їм цікаво, вони хочуть це транслювати. І зараз ми вирішуємо останні питання, як це буде відбуватися, де вони будуть знімати, де ми будемо знімати. Вже працює ціла команда над цим. Це також вже мій авторський проєкт, який просто народився саме з мого рекорду. І такого немає в світі. І ідея полягала в тому, щоб об'єднати найсильніші, найвідоміші старти, які є в світі. Там, наприклад, той самий марафон, той самий заплив через Босфор, той самий, та сама якась дистанція айронмену. Чи там навіть ММА, так? Щось типу. Так, ми хочемо, щоб були, да, щоб були ММА. Ми один з наших ключових партнерів, він є партнером UFC. Ага. І, так, і ми розглядаємо зараз питання, що це буде відбуватися чи в Вегасі, чи на якійсь іншій локації саме UFC. Один з цих обов'язкових стартів. Тому, в принципі, я гадаю, що це буде такий маленький переворот в світі масових видів спорту. Ну, мені дуже приємно, що буде щось нове, щось грандіозне. Тобто, на сьогоднішній день люди, які цим живуть, які цим переймаються, вони вже, в принципі, подосягали піку. Угу. Тобто, світ масового спорту, він вже настільки щільний, на такому піку знаходиться, що, в принципі, людина, яка вже все спробувала, вона не знає, куди себе подіти. А це буде справжнє щось нове, справжнє нове. І коли мені кажуть, це класне реаліті-шоу, я кажу, ні, це не реаліті-шоу, це саме реаліті, без шоу. Життя. Так, це саме життя. Real life. Да, real life кожного з цих людей, кожного з 36, хто буде приймати участь, це буде, ну, це буде круто. А ось з приводу саме цих людей, чи вже відібрані, чи, можливо, яка є можливість потрапити, може, ми, між іншим, з Сашком, який хочемо. Давай, ну, якщо є можливість, чи будуть українці інші. Як ця процедура відбувається? Це буде онлайн-відбір, але онлайн-відбір, в якому не треба буде там віджиматись чи там бігати, пригати. Це просто будуть онлайн-заявки, які подають люди. Там дуже широка анкета. Який дедлайн? Перше февраль. Лютого, так? До першого лютого. Тобто ще є ось січень, щоб так, подати. Так. Ну, будемо подаватися. Ну, потрібно, я так розумію, тим, хто хоче брати участь, так би мовити, оцінити свої фізичні
Звичайно, це справжнє випробування довжиною рік. Тобто людина, яка не підготовлена, вона, звичайно, Я вам скажу більш того, коли стало питання учасників, і ми розуміємо, що це лише 36 людей, і я розумію, що це 6 континентів, і було б добре, якби хтось з України був, бо це мій проєкт, бо я українець. І ми так почали мислити, кого б ми хотіли бачити саме з українців. І скажу відверто, чесно, що в мене була розмова з трьома людьми, яких би я хотів бачити в проєкті, і всі троє сказали, ти що, чувак, це неймовірно, я це не потягну. Хоча я знаю, що вони дуже сильні, вони підготовлені атлети, аматори, не професіонали, проте вони такі аматори, що ближче вже до профі. І вони тренуються на постійній основі, вони в постійному тонусі, і вони всі троє сказали, ні, це нереально, 365 днів тренуватися, робити це, потім їздити на старти, з кимось змагатися, та ні, ти що, я там, та я десь не зможу, та я десь не то. Тобто люди, в принципі, які певний час для мене, ну так, я на них дивився і казав, вони просто, вони круті. А зараз я розумію, що не кожна людина може на це зважитись. Тобто для того, щоб зважитись, це потрібно дійсно цього прагнути. Ну, наприклад, є така особистість, принц Бахрейну, який, в принципі, дуже боліє тріатлоном, і в минулому році він був на чемпіонаті світу з тріатлону, з айронмену. І якщо я не помиляюся, в своїй категорії він навіть виграв. Ну, ми йому просто написали в Інстаграм, що слухай, є така ось ідея. Ідея, так, є такий проєкт. Він каже, чуваки, круто, я з вами. Якщо ви стартанете, я з вами. Ну, тобто, є такі люди, які, в принципі, там. Тільки йому скажи, і він вже на старті, куди бігти, де їхати, що робити. Просто неймовірно. Бажаємо вдалого вам старту цього проєкту. І, звичайно, чекаємо вже через рік після завершення, щоб ви нам про чергову книгу рекордів. А можливо, і навіть раніше. Так, з нами був Микита Власов, спортсмен, автор проєкту 365 Damn Days. І 12 титанів. Так, це новий проєкт і просто рекордсмен книги рекордів Гіннеса цього ранку в Київському ранку, так само, як і Сашко Димов. Ігор Мартиненко, і ми дійсно бажаємо вам вдалого старту сьогоднішнього дня і до зустрічі завтра.